Реальна незалежність української держави залежить не лише від зовнішніх чинників. Відродження справжніх господарів на землі – один з основних факторів, який істотно впливає на подальший розвиток нашої держави, її заможність і самостійність. Адже упродовж кількох століть селянин не лише мріяв, а й вперто боровся за власну землю, бо розумів, без неї аж ніяк не прожити. А тому вставав раненько, як тільки перші промені вранішнього сонечка відблискували на польовому горизонті. У селі Лукашівка, що на Чернігівщині, мешкає людина, яка по-справжньому закохана у свою справу. Це про нього справедливо кажуть наш фермер Григорій Ткаченко. Григорій Михайлович добре знає, якщо в селі не працювати від зорі до зорі, не буде необхідного достатку. Отож, сині своїх виховує любові до землі. Власне, вони вже дорослі, як дізнається сам господар, аби у родині був хліб, і до хліба сини вправно допомагають вести фермерське господарство. У родині Ткаченки ставлення до землі передавалося від батька до сина, від діда до внука, із покоління в покоління. Саме це забезпечило безперервність хліборобської династії Ткаченків. Щоправда, в житті всього було найстрашніше, так зване розкуркулення при радянській владі, яка по-злочинному відбивала у людей потяг і любов до землі. Так сталося, що і багатьох родичів, як, власне, і по лінії дружини, розкуркулили і заслали до Сибіру. І за що? За любов до своєї рідної землі і своєї батьківщини. Та попри нелюдське ставлення тодішньої системи до своїх громадян, люди вистояли. І ось новітні справи хліборобського роду продовжують його нащадки. Фермерське господарство має дещо незвичну, як на перший погляд, назву «Напорівське». Така назва пов'язана з історичними подіями, які відбулися дуже давно. Наш населений пункт зветься Лукашівка. У 1640 році було створено село Лукашівка. Тут у нас текла така потужна річка Либідь. Вона і зараз тече, тільки це зараз, ну, як скажемо, канава залишилася. Але на той час це була судноплавна потужна річка. І от сюди заїхав козак Лукаш, і він на правому березі цієї річки Либідь оселився. Ну і потім коло нього там сини, дочки, там село розросталося, і виникла назва села Лукашівка. Коли по Чернігів недалечко, коли побачили монахи із Єлицького монастиря, що так нормальні родючі землі, процвітає цей хутір цього козака Лукаша. І вони під напором на лівий берег виселили монахів з Єлицького монастиря. І от ці монахи, ну, сопротивлялися трошки, і, скажімо так, під напором їх тут оселили. І от на лівому березі утворився спочатку хутір, а потім село Напорівка. І ще, значить, до воєнних часів існувало два села – Лукашівка і Напорівка. Коли створювалися колгоспи, був колгосп у Лукашівці, був колгосп у Напорівці. А після воєнної урбанізації, об'єднання, це все і створилося одне єдине село – Лукашівка. Оскільки започаткував це поселення козак Лукаш, то воно було більше Лукашівка, воно і на сьогоднішній день воно більше. Межі немає територіальної, але річка розділяє на дві сторони. Чим далі знайомишся з господарством Напорівське, тим більше усвідомлюєш, що родина Ткаченків працює не заради якоїсь слави чи якоїсь показухи, а заради себе, своїх дітей, своєї громади, а відтак і своєї країни. Батька та його сини не просто працюють механічно на землі, а видно, що вони її відчувають, а тому й міцно стоять на ній. От тільки не завжди це вдається, існує ще безліч різних перепон до справжнього господарювання. Фермери добре усвідомлюють, без розумного державного управління сільське господарство не розвиватиметься, бо зараз тільки чути, як влада центральна шарахається з боку в бік. На жаль, ще й досі не впроваджено в дію реального механізму щодо державної підтримки сільськогосподарських товаровиробників.
А фермерам не потрібні обіцянки. Їм потрібна належна економічна підтримка держави. І лише тоді виробництво сільськогосподарської продукції в Україні стане ефективним бізнесом, а сама держава перетвориться на потужного конкурентного аграрного гравця як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках. А якщо вже допомоги від держави не діждешся, то хоча б вона не заважала працювати, розмірковує фермер. День держава виділила 6 мільярдів грошей на розвиток агропромислового комплексу. З них 1 мільярд на розвиток фермерського руху. Але до цього я ставлюся скептично. В минулому році держава виділяла також 5 мільярдів. Це дуже шалені гроші. Дуже шалені гроші. Але, на превеликий жаль, фермери не мають доступу до цих коштів. На превеликий жаль. В нашому уряді існує така тенденція, незрозуміла. Цивілізований світ весь датує агропромисловий комплекс. І це правильно, тому що це дуже така специфічна галузь, якщо не датувати, то ціни на хліб, на м'ясо, на молоко будуть захмарні. От. І в цивілізованому світі існує чітка схема датування. Це на одиницю площі. Тобто фермер Франції, фермер Бельгії, фермер Латвії, маючи, наприклад, у своєму користуванні 100 гектарів, він чітко розуміє, що він має там чи 200 євро, чи 300 євро, чи скільки в кожній державі там своя допомога, має отримати коштів. І це зрозуміло. Це зрозуміла схема. Чому вона зрозуміла? Тому що вона не має корупційного підґрунтя. Маєш ти 100 гектарів по 200 євро, там умовно, ось тобі там 2000 євро, чи скільки там, чи 20 тисяч євро. У нас же держава придумала схему датування. Ну, ви знаєте, я маю вищу освіту. Спочатку я поцікавився, як воно має датуватися, але я не зрозумів цієї схеми. І я думаю, що відсотків на 80 працівників Кабміну теж не розуміють схему датування. Але я вам назву таку цифру, що із цих грошей, які були виділені на датування агропромислового комплексу, на розвиток, скажімо, не на датування, датування таке воно якесь принизливе трошки слово, а на розвиток агропромислового комплексу 41% цих грошей, 41% потрапив, є такий Мироновський хлібопродукт, потужне птахівництво, потужний агрохолдинг. От, ви розумієте, 41% з'їсти державного бюджету. Є інше підприємство, Укрлендфармінг, це Бахматюка. Те, я не знаю там в відсотках, але це на другому місці. А це решта пішла. Да, там практично решта. Щось там ми отримали, якісь крихти. Ну, це дуже, дуже мізер. Тому я що хочу сказати, що це в цьому році 6 мільярдів, ну я переконаний, що воно так само піде десь кудись, як і пішли в минулому році. Нинішнє керівництво держави чітко вказує європейський вектор розвитку. І це правильно. Це єдиний цивілізований шлях розвитку нашої держави. Але тільки ці гасла всі декларуються. Насправді розвиток агропромислового комплексу проходить російсько-олігархічно-латиноамериканський. У чому модель розвитку, яку модель будує наша держава в агропромисловому комплексі? Вона спирається на великі агропромислові групи, холдинги, консорціуми, чи як їх там ще назвати, а я їх називаю одним словом – латифундія. Хоча всюди йде декларування, що європейський розвиток, європейський вектор, на превеликий жаль, цього немає. Вся Європа, об'їхавши, наприклад, я багато де в Європі був, та й ви, я думаю, якщо з сільським господарством дещо хтось ближче сталкувався, то Європа побудована на невеликих фермерських господарствах. Гігантоманії нема. Навіть Сполучені Штати Америки, маючи таку дуже потужну територію, дуже потужні площі під сільськогосподарським виробництвом, там фермери, які мають більше тисячі гектарів, вони не фінансуються. У мене особисто і в аграрної партії, чому я є членом аграрної партії, тому що є чітка програма, як це зробити усе. Ну, це окрема тема, я не думаю, що не треба на цьому зациклюватися. Але на превеликий жаль, що декларації залишаються деклараціями. Вони не втілюються
вони не втілюються в життя. Те, що Григорій Ткаченко – дбайливий господар, знають про це односельці. А дбайливість, як відомо, тісно поєднується з економією. Тож фермер добре розуміє, вкладання коштів в енергоефективні технології цілком немарна справа. Удвічі це розумієш, коли вже є перші позитивні результати. До прикладу, вже 3 роки в господарстві функціонує тепловий генератор до зернової сушарки. Про альтернативні джерела енергії фермер почав розмірковувати саме тоді, коли з нашим північним сусідом через його вороже-імперські дії склалися складні відносини. От тоді Григорій Ткаченко вирішив перейти від використання традиційних джерел енергії до інших видів і встановив у своєму господарстві теплогенератор на альтернативному паливі. І вже за деякий час цей генератор окупився. Якщо раніше елеватори по обробітку зернових культур, які працювали на газу, брали від 40 гривень за 1 тонну відсоток, то нині собівартість 1 тонну відсотка складає 3,5 гривні. Тож економія, як бачите, досить таки відчутна. Господарство втримати важко, дізнається Григорій Михайлович. Врожай зібрати – це лише половина справи. Найбільший головний біль фермера – збут. Кожного року перед господарниками постає одна й та ж проблема – куди подіти вирощене? Чому в нашій державі врожай не можна реалізувати за гідну оплату? І звідкіля за таких умов брати ресурси для наступних польових робіт? Заважає працювати і нестабільність в країні. Економічна, фінансова, політична, зовнішні загрози. А при таких умовах планувати щось серйозне нічого не можна, адже не знаєш, що й витворить влада завтра. Але родина Ткаченки не сидить на місці з однією мрією, а займається реальною і потрібною справою. Хоча і мрії теж є, але вони акумулюються в єдине ціле. Як господарник, Григорій Ткаченко мріє про стабільність, порядність, чесні партнерські відносини та відсутність бюрократичної тяганини. В господарстві на Порівське, окрім обробітку землі, де вирощують основні культури, озиму пшеницю, люпень, кукурудзу, соняшник, полуницю, картоплю, ще існує фермерство. І хоча вирощування великої рогатої худоби – процес надто складний і довготривалий, родина фермерів з Лукашенки впевнено йде до своєї мети. Прекрасно готує посівний матеріал, так що завдячую луганським спеціалістам і в першу чергу патріотам, тому що вони своє виробництво перевели на Запоріжжя. Зерно чиститься за рахунок реши. Але, розумієте, через решето пропускається, ну, наприклад, крупне зерно. Але ось, наприклад, в чому перевага цієї машини. Ця машина чистить зерно за рахунок питомої ваги. Ну, наприклад, оця молоденька тендітна дівчина не означає, я такий здоровий. Але по состоянню здоров'я, можливо, вона переважає мене. Так само і зернинка. Якщо вона здорова, ну, мається на увазі об'єма, то це не означає, що вона потужна і має великий потенціал урожайності. Тому ця машина відбирає насіння по питомій вазі. Да, і це десь дає прибавку урожаю. Ну, я не можу там точно гарантувати, ну 10-15% це гарантовано. Окрема галузь господарства Ткаченків – розвиток тваринництва. І хоча на початковій стадії така діяльність дуже затратна, а отже поки що і мало рентабельна, все ж таки родина фермера сподівається на ефективну віддачу вже у найближчі 2-3 роки. А для цього зараз треба інвестувати кошти. І вони немалі, визначаються кількома сотнями тисяч гривень. У даний час у Напорівському функціонує нова доїльна зала з сучасними механізмами, а головне, тут активно триває робота над покращенням генетичних якостей корів, і для проведення штучного запліднення купують насіннєвий матеріал. Як розповідає Григорій Михайлович, характерною особливістю в утриманні худоби є його годівля. Хто має відношення до села? Хто має відношення до села? Ви бачите, які вони жваві, вони бадьорі, телятка, тому що вони всім задоволені, правильно ви говорили, щасливі корови, чи як ви там? Так, так. От. Тому... Мама привела крані, так. Значить,
Є таке поняття молоко корови на язиці. Щоб було молоко, треба, щоб корова максимально їла. Щоб вона максимально їла, їй треба заставити, щоб вона максимально поїдала харчів. І якщо вона буде максимально поїдати харчів, вона буде давати максимально молоко. Повідав Григорій Михайлович і про секрет. Аби збільшити надої, треба курівку ще змалечку програмувати. І виявляється, це ж ніякий не жарт. Спеціальну гранулу, яка викликає постійне відчуття голоду, додають у молоко на п'ятий день народження телечки. Це робиться для того, аби розширити її шлунок, щоб вона пізніше могла з'їсти більше корму, а відтак і віддати більше молока. Щоб вона максимально поїдала харчі, за рахунок оцього комплікорму ми розвиваємо шлунок. І от воно, його становиться дуже великий шлунок, і воно і росте тварина, і росте шлунок, і коли виростає доросла тварина, у нас поїдає дуже велику кількість кормів. Якщо поїдає багато корму, відповідно дає, ну, це буде досить продуктивна тварина. Велику рогату худобу тут не виписають на вигонах взагалі, а утримують у великих безприв'язних кошарах. У раціоні курів зелена маса, різнотрав'я, бобови, силосний корм тощо. Щодоби в середньому надої від однієї корови становлять 30 літрів молока. Тварин у Напорівському тримають переважно з таких порід, як цементалка та галчин. Перша – українська порода, а друга – європейська. До того ж, останні є тут і чорноряби, і червоноряби. Корови таких порід, як розповіла завідуюча ферми Наталія Фурс, дають більше молока, ніж інші. Також корівок тут відрізняють по високопродуктивності і низькопродуктивності. Це означає, що після певної кількості їх доїння, коли вони дають більше молока, тварин переводять з однієї категорії в іншу. Будемо галщинізацію, а взагалі в нас сементалка. Сементалка, ну і часть галщини є. Ну, галщин є чорнорява і краснорява. Ну, трактористи в нас кормять, то ніде в нас трактор кормить. Міксером змішую там всі корма. Роздає. Паєтою і це гранулою. Одна і друга в нас присутня. Тобто, але це ще ви бачите, тут у нас сіра-бура малінова. Червоноряби. Так, тут різні, різні. Але стараємось галщинізувати. Але вона повинна бути висока на ногах. Трикутна форма, отак, тулуба. Вона не повинна бути жирна, вона повинна бути хльостка, виважена. Вимя повинно бути циліндричне, ну, статура така просто, ну, гарна. Гарна, як от є, знаєте, як каже, от дівчина пише, рисує така, висока, ноги довгі, от типу такого це має бути корова. Ну, у вас ще не родяться такі дитя? Родяться, родяться, але воно це десь відсотків на 40, на 50. А яке покоління має бути? Ну, це три покоління треба пройти. Три, як там. Мінімум. Так. Да. Ну от перше, от дивіться, був сементал, ми запліднемо його десь відсотків 40 отримаємо, потім із цього 40 десь отримаємо відсотків 60, потім десь, ну тобто, так, ну, так, процес там довгий. Тривалий. Багато чого не розказано в цьому відео наразі. Прийде час, а ми обов'язково розповімо і покажемо вам про життя-буття в господарстві Напорівське, що в селі Лукашівка на Чернігівщині. Тим більше, що господар Григорій Михайлович Ткаченко і сам запрошував нас ще побувати у нього в хазяйстві.